Завантажувати почали о 16 годині. Протягом дня гуманітарну допомогу принесли 34 людини. Тут їжа, засоби гігієни, одяг, матраци, подушки тощо. Миколаївська область продовжує підтримку Чернігівської області з тою ситуацією, яка склалася з вибухами на Чернігівщині. На даний час ми готуємо другу машину гуманітарної допомоги. Після уточнення необхідних запасів ми сьогодні стараємося відправити 160 матрасів, 100 подушок, 60 ковдр, продукти питання. Волонтерам допомагають студенти, серед них 17-річний Артем Тарасов. Про те, що необхідна допомога у погрузці, дізнався в університеті, погодився. Нам запропонували, і ми, звісно, погодились, бо це все-таки допомога для евакуйованих, це велика трагедія для всіх нас, це дуже прикро. Заступник голови облдержадміністрації Валентин Гайдаржи розповів, що евакуйовані мають потребу у будівельних матеріалах. Було озвучено, що після того, як перевірять характер стану об'єктів соціальної сфери, житлових будинків, можливо, буде необхідність в будівельних матеріалах. Ми знаходимося в контакті з Чернігівською облдержадміністрацією, тому намет буде тут ще кілька днів. Якщо буде визначено перелік будівельних матеріалів, то будемо знову ж звертатися, в тому числі, до міста Миколаєва. О 17 годині погрузку завершили. Гуманітарну допомогу завантажили. За словами волонтерів, вийшло 6 чи 7 тонн. Вантажівка зупинятиметься у Южноукраїнську, Первомайську, Вознесенську. Там завантажать картоплю. Вантажівка вирушає. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.